сонці не можна було спостерігати більш-менш затишшя. Проте сьогодні в день російські окупанти нанесли черговий удар по місту Херсон. Вдарили у людне місце. Це локація на в'їзді до мікрорайону Острів, який найбільше потерпає в Херсоні від російських обстрілів. Станом на зараз маємо інформацію щодо 3 загиблих осіб, які знаходилися на зупинці громадського транспорту. Кількість поранених встановлюється. Дома вмивалася, чистила зуби, перший прильот, бігом сховалася в схованку. І так тремтіли, тому що... Де у вас схованка? У хаті. Ну, тобто, 2 стіни, все як положено. Нам трошки краще, тому що у нас дом трошки вкопаний в землю. Тому ми там вже облаштували собі місце і з чоловіком, і собакою, і кішкою. У схованці так і просиділи, а потім вже вийшли, кому що яка допомога потрібна. Є знайомі серед загиблих чи немає? Є. Хто це? Дівчина з Ларком. Наша подружка, наша... Бешеный свист, потом бах, опять свист, бах. Ну, прямо пятый этаж живем, как раз нет у нас чердака. Это было очень страшно.